сніданок, за ще один чудовий ранок. Із самого рання у Луцькому драмтеатрі чиновники, політики області, бізнесмени, меценати, медики, науковці, педагоги, учасники бойових дій і священники різних конфесій. Майже 200 волинян зібралися задля спільної молитви. Це вже третій такий сніданок на Волині. Це захід, який об'єднує людей абсолютно різних професій, різного роду занять, різних політичних переконань, приналежності до різних релігійних конфесій, об'єднує разом, вони можуть поспілкуватися, вони можуть помолитися. Кожен, мабуть, сам вдома робить ці речі, молиться за здоров'я, за благополуччя, але спільна молитва, як кажуть, вона є міцнішою і об'єднує всіх навколо. Тому, власне, і ці заходи потрібні для того, щоб все-таки об'єднати навколо спільних ідей, спільних проблем, які існують в громаді, в місті, в області, так як сніданок обласний. Днями волинська делегація повернулася із національного молитовного сніданку. Його проводять вже 9 років поспіль у столиці. На Волині традицію молитовних сніданків започаткували у 2018-му. Ці майданчики для спілкування, молитовні сніданки і частина духовного, скажімо так, збагачення людей, і частина спілкування, якого нам не вистачає, тому що кожен займається в цьому житті своїми справами, і на такі речі, напевно, нам десь не вистачає спілкування. Зрештою, тоді, напевно, виходить та синергія, коли загальне об'єднання, воно в подальшому реалізується в якісь приємні, гарні речі, в якісь реалізовані справи. У холі драмтеатру облаштували сцену, де виголошували промови, читали молитви та співали. За столиками зі скромними наїдками спілкувалися та обмінювалися досвідом. Втім, головна мета – благодійність. На третьому молитовному сніданку збирали гроші, аби Волинське медоб'єднання захисту материнства і дитинства мало змогу придбати діагностичне обладнання. На жаль, держава не в змозі, і не виділяє кошти на те, на придбання дороговартісного обладнання, яке надзвичайно важливо для цієї лікарні і для нашого майбутнього. Це апарат, який дасть можливість проводити нам амплітуд інтегровану енцефалографію діткам, які народились в важкому стані. І, як наслідок, це зменшить захворюваність і інвалідність серед тих дітей. Наразі зібрані кошти підраховують, опісля їх відразу ж передадуть до неонатального центру медоб'єднання материнства та дитинства. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.